Сыпай ромчик. Які то цифри, говори. 9. А ну порахуй. Порахуй репки, наприклад, тут. Тим добре. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 1, 2, 3, 4, 5, 6. 1, 2, 3, 4, 5. Скільки буде 3? Додати 1. Скільки буде? А 5? Додати 2. 5 додати 2. А 3 додати 7. Додати не буде 2. 3 додати 2. Молодець. А 5 додати 4. Ні. Ну, рахуй, скільки пальчиків. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Складай назад. А 9 додати 2. Ну, 2 додати 3. 9 додати 3. 9 додати 3. 1, 2, 3. І... Молодець, 12. Все, складай назад. Ні, давай ще. Я буду додати 3. 5 додати 3. 5 додати 3. Ну, скільки буде? 5 додати 3. А, вот и сил. Не. А что? Ну, 5 додай 3, скільки? 8. Ну. Мама, давай якісь трошки вже посложніші. 7 додати 5. 7 додати 3. 7. 7 додати 5. 2. 12.